8:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Від енергомережі відключений перший енергоблок Хмельницької атомної електростанції. З експлуатації його вивели учора близько 2:00 з метою проведення капітального ремонту та загальної перевірки систем. Про це повідомляє прес-центр Хмельницької АЕС. Скільки триватимуть роботи – невідомо. Проте вказано, що це плановий ремонт згідно графіку. Радіаційний стан не зазнав змін, знаходиться на рівні відповідному нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищує природних фонових знаків. Різдвяний Хмельницький фотоконкурс із такою назвою відбудеться до новорічних та різдвяних свят. Про це повідомила керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Юлія Сабій. За її словами, конкурс передбачає 5 етапів. За умовами конкурсу роботи ми вже готові приймати з 1 грудня, і прийом робіт буде тривати до 9 січня. Переможці будуть оголошуватися 17 січня на виставці в музеї фотомистецтва, де можна буде оглянути найкращі роботи. Ми будемо мати 4 переможців – це дитяча і доросла, вікова категорія, новорічно-різдвяний цикл і різдвяна казка очима дітей. Для участі у конкурсі потрібно заповнити заявку у електронному вигляді та прикріпити до неї свої фото і надіслати на електронну адресу, додає Юлія Сабій. За її словами, один учасник може надіслати до 5 фотографій. Чемпіонат міста з художньої гімнастики відбувся у Хмельницькому. Тривав він 2 дні поспіль. Про це розповідає організатор турніру з художньої гімнастики Олена Рип'єва. За її словами, позмагатися приїхали учасники з різних міст України. Турнір відвідала моя колега Вікторія Зелінська. Вона розповість більше. Проходять змагання з художньої гімнастики. Участь беруть 22 команди з різних міст нашої країни. У змаганнях учасниками були дівчата від 4 до 16 років, каже організатор турніру Олена Рип'єва. За її словами, метою чемпіонату є обмін досвідом у галузі художньої гімнастики та підготовка до змагань вищого рівня. Переможці в кожній віковій категорії є і в кожній підгрупі, адже художня гімнастика – це 6 видами можна змагатися. І ми розділили, щоб в різних підгрупах була певна кількість гімнасток. Хтось виконує стрічку, яка дуже складна, хтось м'яч, хтось 2 вправи виконує. І по сумі балів ми вже визначаємо переможців. Для мене це відбірковий турнір для чемпіонату області, який відбудеться через 2 тижні. Восьмирічна гімнастка з Дніпра Єва Волчик виконує танець обручем. Каже, художньою гімнастикою займається рік. У Хмельницькому це її 3-тє змагання. Вдалося, я думаю, що я все зробила правильно. Враженнями від виступу ділиться мама Єви Ольга Іванюк. Я не можу передати словами. Я її молилась, стояла і все. Це дуже важко, чесно. Для кожної мами це випробовування насправді. 7-річна учасниця з Хмельницького Софія Войтович на змагання підготувала 2 номери – із скакалкою та без предмета. Це не перший досвід дівчини на турнірах з художньої гімнастики. Я була в Олександрії два рази, в Білій церкві, в Кам'янці-Подільському. Вчора я показувала перший танець, сьогодні буду показувати другий танець. Батько Софії Олександр Войтович каже, цей вид спорту донька обрала самостійно та займається майже 3 роки. Такі змагання, вони дисциплінують дітей і дають їм впевненість в своїх силах. Не дивлячись на те, чи будуть якісь помилки чи ні, все рівно дитина вже морально стійкіша і психологічно підготовлена. Тому переживання, звичайно, є, але вже відноситься до цього трошки інакше, ніж відноситися в більш ранньому віці. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр». Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше ви побачите о 13:30. На все добре.